Новий та сучасний реконструкція спортивного залу «Міжгірський ЗОШ перших-третіх ступенів №1 завершена. Про черговий, успішний та важливий для Закарпаття проект програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво» повідомили в Закарпатській ОДА. За планом, тут повністю реконструювали існуючу будівлю, надбудували другий поверх, розширили зал для спортивних змагань та влаштували глядацькі трибуни. Тепер шкільний спортивний зал відповідає сучасним європейським стандартам. Невдовзі у нових комфортних умовах будуть займатися спортом діти, серед яких неодмінно будуть і майбутні чемпіони, та відомі спортсмени, йдеться в повідомленні.